Шановні лікарі, вчені, фельдшери, медсестри, санітари, ветерани охорони здоров'я! Щиро вітаю вас з професійним святом! День медичного працівника – свято особливе, як і особливі ви, хто повертають хворих до життя, надають їм нові сили і наснагу. У мирний час ви дуже потрібні людям, а під час війни необхідні. І ви робите все залежне від вас для перемоги. Ви надаєте різнобічну допомогу кожному, хто її потребує, і в госпіталях на передовій, і в лікарнях так званого тилу. Низький уклін вам за те, що рятуєте життя найвищу цінність. Я бажаю вам і вашим близьким міцного здоров'я. Нехай натхнення та оптимізм не залишає вас ніколи. Нехай складна робота приносить вам задоволення, визнання та щасливі усмішки пацієнтів. Нехай ваші оселі будуть сповнені добробутом, злагодою і радістю. Миру вам та перемоги!